Добрий день, еврібаді! За останні дні відбулося вкрай багато цікавих інфоприводів та індустріальних перипетій, починаючи від другої частини кіберпанку, четвертого відьмака та майбутнього CDPR, закінчуючи графоном майбутнього на Unreal, Stalker 2, наглістю у Modern Warfare 3, тим, як порізали українську локу у кіберпанку та іграми ActiBliss у Game Pass. І зрозуміло, це далеко не все. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайка, якщо ти тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин не тільки у нас є Telegram, а для спілкування – Discord. Посилання на усі соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на Buy Me Coffee чи Patreon. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І поїхали розбиратися. Колись Blizzard були справжніми гігачадами індустрії. Хочете пограти у WoW, Overwatch або Diablo? Качайте Battle.net. Однак старих Blizzard уже немає, а її проекти доводиться випускати на інших платформах. Ось 17 жовтня Diablo 4 вийде в Steam, де у гри вже з'явилася своя сторінка. Однак майте на увазі, вам все ще знадобиться завести аккаунт в Battle.net. Цього тижня повинно відбутися закриття угоди між Microsoft і ActiBliss. А у офіційному твіттері ActiBliss прояснили появу їхніх ігор у Game Pass. Отже, робота по додаванню їхніх ігор в Game Pass почнеться одразу після закриття угоди. Modern Warfare 3 і Diablo 4 цього року точно чекати там не варто. Проте наступного можна буде очікувати поступове додавання ігор до підписки майків. ActiBliss візьмуться за роботу з розширення аудиторії сервісу, але поки що без якоїсь конкретики, які ігри там будуть. Студія 11bit показала перший трейлер ігрового процесу The Alters. Це пригодницька науково-фантастична гра, суміш виживача та містобудівного симулятора. За сюжетом, головний герой з ім'ям Ян Дольський намагається вижити на віддаленій планеті і починає створювати альтернативні версії себе. Вийти The Alters має наступного року. На жаль, жодна RPG не здатна врахувати всі бажання і прагнення гравця. Ти можеш придумати витончене і хитре рішення для ситуації, що склалася, але все одно будеш обмежений жорсткими рамками прописаних діалогів і чіткого списку можливих результатів. Але це не проблема для українського ролплей-сервера Quant на основі GTA 5. Ти можеш стати ким завгодно – від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу і адвоката. Хочеться заробляти на життя ловом риби або стрітрейсингом? Амбітно, але на сервері Quant можна відіграти взагалі будь-яку роль. Можна навіть влаштуватися на нову пошту і доставляти посилки до штату, у якого, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. На сервері Quant представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна модифікувати і тюнінгувати на свій смак. Налаштувати можна все. Від висоти кліренсу до вильоту у коліси, я навіть не кажу про фарбування корпусу, диски, неон та інші модифікації. А якщо адвокат так і не зміг вас відмазати від суду за крадіжку кілограма гнилих абрикосів, і ви все-таки опинилися у в'язниці, можна зануритися у світ криміналу. Придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для свого угрупування. Влаштовуй стрілки, вози контрабанду, працюй адвокатом, відігравай будь-яку роль. Ролі живи в реальності Всесвіту Quant. А почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Посилання в описі. Не повірите, але Ubisoft просто не могла взяти і не перенести ще раз свій шутер X-Defiant. Розробники у повідомленні говорять, що цей перенос пов'язаний в тому числі через погані відгуки та проблеми, які були виявлені гравцями під час останніх тестів. Хоча до цього гра повинна була вийти до кінця жовтня. Українська спільнота Fortnite просить Epic Games додати в гру українську мову. Вони створили петицію на change.org. Автори пишуть, що українська спільнота – це тисячі гравців, серед яких є переможці кібертурнірів по Fortnite. Додавання української значно покращить ігровий досвід, адже гра має бути доступною для всіх. Проголосувати можна буде за посиланням під відео.
Видавництво «Парадокс» і студія «Chinese Room» опублікували щоденники розробників, присвячені багатостраждальному «Vampire the Masquerade – Bloodlines 2», в якій розповіли про свій підхід до створення сюжету гри. Старша наративна дизайнерка і сценаристка Сара Лонгторн розкрила сюжетну зав'язку і розповіла, як вона вплине на вашу взаємодію зі світом. Найголовніше, протагоніст не буде вампіром-новачком, якого по-доброму варто було б стратити за порушення маскараду. Ми гратимемо за старійшину, надзвичайно старого і сильного вампіра. Кровосос тільки-но прокинувся після багаторічного сну і одразу виявив, що його сили були придушені якимись силами, і тепер майже будь-який вампір може шпиняти його як пішака. Чесно кажучи, на концептуальному рівні мені більше подобається історія про новонаверненого, який до ночі укусу взагалі нічого не знав ні про маскарад, ні про вампірські клани, ні про політичні розбірки в середовищі кровосісів. А так, з огляду на талант сучасних сценаристів, ми отримаємо ще одного вибраного зірконародженого зі сховища 101. Тим не менш, вихід Bloodlines 2 орієнтовно відбудеться восени наступного року. А в цей же час DICE продовжують рятувати Battlefield 2042, і я маю сказати, цілком успішно. З 10 жовтня в грі стартує шостий сезон, який отримав назву Dark Creations. У ньому буде представлена нова карта Redacted, гравці вирушать на зовнішні гебридські острови поблизу Шотландії. Там розташований військовий комплекс, що майже повністю складається із закритих приміщень. DICE заявила, що при розробці карти Redacted надихалася культовими метро і операція «Локер» з третьої і четвертої батли відповідно. Арсенал поповниться трьома новими стволами, одним транспортним засобом і новими девайсами, маленькою аптечкою і підсумком з патронами. Крім того, ближче до Хеловіну на гравців чекає тематичний івент. І якщо вже ми заговорили про популярні шутери, Activision показали зомбі-режим для Call of Duty Modern Warfare 3. Усе за класикою. Натовпи зомбі, величезний арсенал найрізноманітнішої зброї та барвисті карти, якими тепер можна кататися на машинах. Однак не обійшлося і без новинок. Вам доведеться зіткнутися не тільки з особливими зараженими, а й з повноцінними босами. За передзамовлення фанати отримають унікальний скін зомбі-гоуста, а ось мобіль Вільну Варзону доведеться почекати до весни наступного року. Перенесення пояснюється необхідністю дополірувати проект. В той же час в мультиплеєр МВ3, де зараз проходить бета, повернуться дві карти із оригінальної МВ3 – це Sea Town та Hardhead. І якщо ви думали, що Activision не така нахабна і додасть лише карти зі старих частин, то ви помилялися. У МВ3 у третьому сезоні з'явиться ще і зброя із Advanced Warfare. Так, це преміумна гра, яка складається майже повністю із контенту зі старих частин. Смішно те, що вже на етапі бети на PlayStation гру заповнили читерасти. З вас 2,5 штуки гривень. І до гарних новин. Людина, яка подавала інвесторам EA ідею вимагати з гравців донат за патрони в Battlefield, Джон Річітелло, на фоні недавнього скандалу залишив усі свої посади, включно з постом президента Unity. На його місце тимчасово взяли Джеймса Вайтхерста. Річітелло, як повідомляють, продовжить консультувати Unity під час перехідного періоду. Головне, щоб Sony не додумалися взяти його на вакантне місце. Тільки-но припинився скандал з Unity, на горизонті зріють нові гучні новини. Epic Games, власники Unreal Engine, переглядають політику монетизації свого рушія для тих розробників, які не працюють у сфері геймдеву, про що й повідомив засновник компанії Тім Суїні. Коротше кажучи, якщо рушій потрібен, наприклад, для створення CGI в кіно, концептів в архітектурі тощо, доведеться відбашляти компанії певну суму за кожне робоче місце, де використовується Unreal Engine. За словами Суїні, Epic Games змушена переглянути модель монетизації Unreal Engine через фінансові проблеми, що почалися близько 2 місяці тому. Так, компанія все ще заробляє величезні гроші завдяки Fortnite, але це не врятувало її від хвилі звільнень, зокрема й Сергія Гальонкіна. Важливо зауважити, що для розробників ігор нічого не зміниться, а оновлена схема монетизації буде запроваджена, починаючи з наступного року.
І якщо вже мова зайшла про Unreal Engine, китайська студія FYQD випустила ролик, присвячений коротенькій технодемці на основі п'ятої версії рушія. При створенні Secluded Orchid використовували 5000 8К фотографій, а також мокап, сфабрикований, за словами розробників, на швидкоруч. Проте FYQD використовувала систему на інерційних датчиках, яка хоч і поступається оптичному захопленню рухів, проте все ще сильно підвищує ефективність порівняно з анімацією кадрів вручну. Коментарі все ще зайві. Secluded Orchid має приголомшливий вигляд, і мені навіть шкода, що це всього лише технодемка. Гравці Counter-Strike 2 продовжують рев'ю-бомбінг шутера. При цьому рейтинг КС-ки опустився до 68%, а відгуки зараз переважно змішані. Хочете знати, в чому ж причина? Ну, по-перше, публіка лає гру за проблеми з продуктивністю, купу багів на картах, проблему реєстрації попадань та кривий загальний стан. По-друге, у багатьох негативних відгуках скаржаться на те, не повірите, що автори вирізали одну позитивну фічу на фоні зламаного релізу – можливість танцювати. Тверк. Це, по суті, був баг анімації модельки гравців, яку гравці знайшли в CS2. До речі, багато хто благає Valve повернути CSGO, поки вони не пофіксять другу CS. Хоча Valve потроху випускає апдейти з різними виправленнями багів. Інсайдер під ніком Soldier Delta вважає, що нова консоль Nintendo під внутрішньою назвою NG надійде в продаж восени наступного року, орієнтовно в листопаді. Ба більше, у нового девайса Нінки буде дві версії – стандартна за $450 і урізана винятково для цифрових ігор за 400. Проте, незважаючи на те, що інформатор найімовірніше має доступ до конфіденційної інформації, це всього лише чутки. Однак це не вся інсайдерська інформація на сьогодні. Юзер під ніком ViewerAnon, який зазвичай ділиться достовірними подробицями кіноіндустрії, поділився інсайдом про дві гри. По-перше, The Last of Us Factions – мультиплеєрний спін-офф постапокаліптичного екшену, остаточно і повністю закритий через труднощі, пов'язані з розробкою. Хоча до цього була інфа, що його лише заморозили. По-друге, Анон запевняє, що просто зараз у розробці перебуває якась гра за все світом God of War, а її створенням займається студія Sony Santa Monica. За словами інсайдера, проєкт може бути чим завгодно, або доповненням до Ragnarok, або, цитата, «напівпродовженням». Він порівнює потенційну гру зі спін-оффом Uncharted The Lost Legacy. Цю інформацію побічно підтверджує інший любитель порознюхувати конфіденційні подробиці The Snitch, який раніше повідомляв, що Ragnarok отримає велике доповнення. З іншого боку, цю інформацію спростовує безпосередній керівник розробки, хто правий, а хто ні, покаже лише час. Те, що онлайн The Last of Us скасували, звісно, сумно, але у всього є своя позитивна сторона. Ось із деякою ймовірністю The Last of Us 2 з'явиться в PS Premium. З чого я це взяв? А досить поглянути на нову рекламу просунутого PS Plus, яка з'явилася в PS Store. Там, крім інших ігор типу Hogwarts і Forbidden West, зображена друга Last of Us. Нагадаю, що саме таким чином в преміальну PS Plus потрапили Ratchet & Clank Rift Apart. Спочатку рекламний банер, а за місяць гра опинилася в підписці. Цілком можливо, що The Last of Us 2 з'явиться там цього чи наступного місяця. А ще ходять чутки, що Sony працюють над дуже потрібним ремастером другої частини «Останніх із нас», який вийде на PS5. Але тут є і гарна новина. Цілком можливо, ця версія добереться до ПК. Доказом існування оновленої версії слугувала згадка в LinkedIn-аккаунті одного із співробітників Naughty Dog. Марк Педжеріло, провідний аутсорс-художник, вказав у своєму резюме, що на цій посаді він займається контролем якості всіх аутсорс-асетів, як текстури і моделі зброї, які створювали для The Last of Us Part 1 і офіційно неанонсованого The Last of Us 2 Remastered. Вихід оновленої версії може відбутися одночасно на ПК і PS5, оскільки ремейк оригінальної The Last of Us теж дістався до наших компуктерів.
Але особисто мені цікавий зовсім інший ремейк, і я говорю, звісно ж, про Silent Hill 2. Кілька місяців про культовий хорор не було жодних новин, але 6 жовтня розробники з Bloober Team оновили сторінку гри в Steam. Студія додала інформацію про ачівки, а також, що найважливіше, підтвердила наявність української локалізації тексту. Цілком можливо, що незабаром розробники поділяться новими деталями довгоочікуваного проєкту, а я зі свого боку нагадаю, що вихід ремейка Silent Hill 2 найімовірніше відбудеться на початку наступного року. А щоб очікування не були нудними, вже в цей Хеллоуін 31 жовтня вийде інтерактивний серіал Silent Hill Ascension, де долю героїв вирішуватиме глядацьке голосування. В Новому Орлеані пройшов Unreal Fest 23, з якого доходять цікаві новини. Одному із редіторів вдалося поспілкуватися з кількома анонімними розробниками, які раніше працювали над Metal Gear Solid Delta. Відомо лише те, що вони належать до однієї з арт-студій, що допомагали команді розробників Konami художніми роботами. Отже, локації майже повністю готові, і японці працюють над ними майже 3 роки, і вже скоро ми дізнаємося дату релізу. Дизайн гри майже не змінився. Там не буде відкритого світу, але зовнішній вигляд всіх локацій був дуже сильно підтягнутий. Все оточення зроблено з нуля. Konami знають, наскільки це культова гра, тому будь-які зміни, зроблені без Кодзіми, спричинять непотрібні піар-проблеми, тож все залишиться на своїх місцях. Цей редітор розмовляв з художниками дизайну середовища, які не давали ніякої інфи про персонажів чи акторів, але у них немає підстав вважати, що сюжет чи озвучка будуть змінені. Але інший новоспечений інсайдер повідомив, що бачив моделі персонажів і зазначив, що вони виглядають просто чудово. І нарешті інсайдер згадав про використання технології Level Streaming. Можемо припустити, що в повній версії гри будуть плавні переходи між рівнями замість стандартних лоад-скрінів. В той же час розробники із GSC поділилися фотографіями івенту, який пройшов у Познані. На ньому, власне, можна було пройти демку Stalker 2. На фото можна роздивитися інтерфейс, лутання ворогів та руки головного героя, а також деякі локації, в тому числі ті, які були в геймплейному трейлері демки. В коментарях погравша публіка пише, що демка ніяк не змінилася з часів останньої демонстрації. Тобто баги і загальні проблеми залишилися ті самі. Я лише сподіваюсь, що GSC дадуть можливість гравцям спробувати гру в Україні. Sony анонсувала так звану PlayStation 5 Slim. Вони створили оновлену PS5, цитата, щоб задовольнити зростаючі потреби гравців. Про які саме, зрозуміти тяжко, оскільки це буквально та ж PS5, що й була до цього. І зараз ви зрозумієте чому. Нова Сонька отримала трохи оновлений дизайн із 4 окремими бічними панелями, причому верхня частина буде глянцевою, а нижня залишається матовою. Скільки б геймери не просили не робити глянцеві деталі на ігрових девайсах, але виробники далі продовжують знущатися. Під однією з нижніх панелей у цифровій версії розташовується місце під дисковод. Якщо ви купуєте Digital Edition, ви можете пізніше прикупити Blu-ray дисковод для PS5, оскільки він також продаватиметься окремо за 80 баксів і аж за 120 євро. Також на передній панелі з'являться 2 роз'єми USB Type-C, а також модуль Wi-Fi 6. Пам'яті буде 1 терабайт. За словами Sony, розмір, якщо дозволите, об'єм нової PS5 зменшився більш ніж на 30%, а вага на 18% і 24% порівняно з попередніми ревізіями. Sony говорять, що найкраща консоль тепер у меншому корпусі. Нова модель PS5 буде доступна з листопада цього року у Штатах. Протягом наступних місяців консоль почнуть доставляти по всьому світу. Після того, як запаси поточних моделей PS5 будуть розпродані, нова PS5 Slim стане єдиним доступним варіантом для покупки. В Європі та США ціна діджитал-версії буде 450 євросів та 450 зелених відповідно. Дискова буде вартувати 550 євро та 500 баксів. Варто відзначити, що нова модель PS5 Digital зросла в ціні. Оригінальна Digital коштує $400, тоді як ця тонша версія коштує $450. Різницю у 50 баксів тяжко чимось аргументувати. Мабуть, зростаючі потреби гравців – це платити за консолі більше.
У комплекті з новою моделлю PS5 є горизонтальна підставка. Нова вертикальна підставка, сумісна з усіма моделями PS5, продаватиметься окремо за 30 баксів чи євро. І виглядає вона тепер трішки інакше. Тобто те, що у вас було раніше в комплекті, вас заставляють, по суті, купувати. Ще смішніше виглядає та підставка для горизонтального розміщення приставки. Гляньте, ну що це таке? Чесне слово, схоже на оце. Ця нова модель PS5 – це точно не те, заради чого варто продавати свою стандартну соньку і бігти купувати нову. Вона однозначно призначена для людей, в яких ще немає PS5, і які тільки планують її купити. В цілому це хоч і не дуже потрібна, але все ще хороша ревізія з деякими апгрейдами, хоча не без негативних нюансів. Тепер словам Тома Хендерсона про існування Pro-версії, яка вийде в листопаді наступного року, точно варто вірити. Саме він був першим, хто повідомив про слімку. Як вам нова слімка? Напишіть свою думку. Cyberpunk 2077 днями отримав свіжий патч 2.0.1, який виправляє низку багів, що виникали при виконанні завдань із Phantom Liberty, покращує продуктивність у псарні, додає підтримку DLC в офіційному наборі інструментів для модів Red Mod і багато іншого. Окремо варто виділити фікс критичної помилки, яка ламала збереження на PS5. Але нас цікавить більше те, що розробники вирізали із української локалізації. У патч-ноуті вказано про покращення і зміни в українській локалізації, зокрема, виправлення рядків, у яких переклад втратив своє початкове значення. Так, це ті самі фрази та слова, від яких порвалися росіяни. Власне, позу як росіянин замінили на чіткий паца. Спалахуйка стала просто спалах. Пан Ванька Встанька тепер ми навставайло. Москаль змінив прізвище на Ходов, а Русню замінили на найбільш підходяще нецензурне слово, яким тільки можна було їх описати, щоб мені не перечисляти усі зміни, повний список фраз та речень у вас на екрані. Також днями CDPR анонсували зйомку повного метру за всесвітом кіберпанку. Зйомками фільму займеться продюсерська компанія Anonymous Content, яка допомогла створити різні легендарні серіали та фільми. Наразі кіно перебуває на ранніх етапах і навіть немає сценариста, проте глядачам уже обіцяють абсолютно нову історію у світі Cyberpunk 2077, яку створюватимуть у тісній співпраці з розробниками гри. Із останнього звіту, крім цього, стало відомо, що сам Cyberpunk 2077 розійшовся тиражем у 25 мільйонів копій, а Ілюзію Свободи купило 3 мільйони гравців. На ПК аддон зайняв 68% від загальних продажів. 20% припало на PS5, а 12% на Xbox Series. На створення доповнення вони витратили 63 мільйони доларів, а його рекламу – 22. Загалом над DLC працювало 360 співробітників студії та понад 3 тисячі аутсорсерів, які кілька місяців займалися поліруванням проекту. В цьому випадку студія змінила принципи підходи до розробки, через що аддон вийшов в цілому відполірованим і мав мінімум багів. За підрахунками, розробка кіберпанку, включно із Phantom Liberty, коштувала компанії близько півмільярда доларів. На даний момент це найдорожча гра в історії. Однак, не дивлячись на високі цифри продажів через великі витрати на розробку, акції Redів впали на 30%. Однак поляки не сумують, у студії вже почалася розробка продовження Cyberpunk 2077. Проєкт під кодовою назвою Orion. Зараз студія в роздумах над фінальним баченням проєкту. За словами творчого керівника Адама Бадовського, наразі гра перейшла на стадію концептуального дизайну. При цьому розробники ще навіть не визначилися, чи буде це гра від першої або третьої особи. Режисер квестів Павло Саско проте зауважив, що вибір перспективи від першої особи при створенні кіберпанку не був помилкою, а навпаки допоміг студії створити проект, який максимально відрізнявся від Відьмака. У будь-якому разі Orion створюватиметься північноамериканським підрозділом разом з польським відділенням CDPR. Керівництво команди, за словами Бадовського, вже знаходиться на місці. У тому ж звіті перед інвесторами Новаковський заявив, що студія планує випустити видання Cyberpunk 2077 Complete Edition. Власне, у повне видання увійде сама гра
гра останньої версії плюс аддон Phantom Liberty. Вони ще не вирішили, чи буде це колекційка, чи просто перевидання. При цьому Єврокомісія вже видала рейтинг для Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, яка буде містити основну гру та доповнення, а його реліз відбудеться приблизно до кінця року. Ну і наостанок про цікаве. The Witcher 4, який розробляється на п'ятому Unreal, зараз знаходиться у повністю грабельному стані, але гра вже дуже довгий час знаходиться на стадії препродакшену. Крім того, у звіті проджекти нагадали, що вони також працюють над ремейком першого Відьмака на тому ж рушію. GTA 6 матиме вражаючу графіку, яка настільки випереджатиме те, що ми бачили в RDR 2, що розрив між цими двома буде більшим, ніж між Open World-ом Дикого Заходу та GTA 5. Як повідомляє французьке видання Rockstar Mag, нова версія рушія Rage, на якому вийде нова частина серії, матиме значні покращення у фізиці, якості рендерингу та штучного інтелекту. Тобто взаємодії з NPC, реакція поліції і так далі. Очевидно, що наступна гра від Rockstar не тільки перевершить всі існуючі проекти, але й зробить щось досі небачене. Зокрема, фізика води GTA 6 буде не схожою на все, що ми бачили до цього часу. Команда, що займається фундаментом Rage 9, розробила революційну систему, яка розраховуватиме фізику води в режимі реального часу, що свідчить про те, що океан матиме важливу роль не тільки в світі, але й в геймплеї. Така система використовується в кіно, але рендеринг не відбувається в реальному часі, на відміну від GTA 6. У шостій частині також буде покращено фізику транспортних засобів. Завдяки значному збільшенню кількості полігонів моделей на нас чекають більш точні деформації корпусу та більш реалістичні аварії, а будь-які пошкодження впливатимуть на керованість транспортного засобу. Щось подібне було у GTA 4, але, як я розумію, четверта по фізиці навіть поряд не стояла. При цьому кастомізація тачки сильніше впливатиме на відчуття від водій. Це також буде перша частина серії з фізично змодельованим освітленням, щоб краще відобразити можливість нічного життя міста Vice City, де розгорнеться майбутня гра. У статті пишуть також, що гра отримає максимально реалістичну зміну часу доби. Погодну систему також буде значно покращено порівняно з попередньою частиною серії, що суттєво вплине на ігровий процес. Пориви вітру створюватимуть хвилі і впливатимуть на рослинність. Дощ і вітер впливатимуть на керованість автомобіля. Хоча нова інфа про GTA 6 безумовно звучить правдоподібно і дуже круто, це все ще чутки. Більш того, Rockstar Mag вже помилялися у своїх інсайдах. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.